Увага, спецсигнал. Вулицями Дніпра мчали кортежі медиків та поліції з увімкненими світловими та звуковими сигналами. Так, вкотре нагадали водіям, як важливо пропускати швидку. І хоча експеримент проводять кілька разів на рік, все одно знаходяться ті, хто забуває надати дорогу оперативному транспорту. Таких бачили і мої колеги. На службу 103 надходить черговий виклик, тож медики невідкладно поспішають на допомогу. Швидку від станції меддопомоги через вулицю Робочу супроводжують патрульні. Це профілактичний рейд, покликаний перевірити, як водії реагують на спецтехніку. Загалом, констатують поліціянти, сьогодні водії більш виховані. Проте ось і перший заручник неуважності. Приостановився, а потім все-таки продовжив движення. Порушник виправдовується. Подумав, що я успію. Пригальмували, а потім ви вирішили все ж продовжити рух. Так не робиться. Водій каже, зніяковів від ситуації, адже за 10 років кермувального стажу таке з ним вперше. Я і не хотів не пропускати. Я просто подумав, що я не буду мішати. Я ж бачив скорість, тут далеко їде, думаю, проїду. Свою провину чоловік визнає, опору не чинить. Однак за неуважність – адмінпротокол і штраф. 680 гривень наразі становить за порушення, за ненадання переваги в русі транспортним засобом з вімкненими пропусковими маячками синього та червоного кольору. З досвіду минулих років, так, тенденція у нас дуже гарна. Водії більш ставляться сумлінно до, скажімо так, до цих правил, до виконання та надання переваги в русі таким автомобілям. Не тільки швидкій, але й поліції та пожежникам. Натомість медики нарікають на збільшення транспортного трафіку за останні роки. Відтак, через інтенсивність руху поступатися місцем на дорозі не поспішають як водії, так і пішоходи, зітхає Дмитро Вайнілович, водій швидкої з 20-річним досвідом. Стараємося їхати акуратно, але завжди приходиться ризикувати, тому що ці хвилини дуже важливі для пацієнтів, і нам потрібно, як по можливості, побыстрее доставити їх в лікарне учреждення. Під час рейду «Пропусти швидку» поліціянти зафіксували кілька порушень. Кажуть, мають надію, що всі учасники руху розумітимуть спецсигнали. Адже в цій машині може опинитись хтось із їхніх близьких, або ж навіть сам водій чи пішохід. Руслана Козиряцька, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».